Потенциальных майоров здесь по 10 на каждую команду, которую именуют куренями, а их капитанов – атаманами. Последних на выдержку испытывают плетками. Первые баллы присуждают за умение атамана сбить соперника шапку одной рукой. К испытанию на столбе будущие контрразведчики подходят творчески. На живую пирамиду взбирается курсант в одних трусах. Важко було лізти, то що він мокрий і дуже слизький. Але нормально, бачите, команди спрацювали. Я навіть не думав, що мене хлопці так піднімуть високо. В добитих мішках – шапки і нове завдання. Надій скриню, зрештою, 9 поясами такого школи, а козацьки мотивом. В ітогі по козацькій слободі наматують кілька кілометрів, іща вази, потім палатки. Всі ці завдання для підйому козацького духа. Організатори убіждають молодь. Отечественні спецслужби уходять корнями едва ли не в середньовіков'я. Як стануть генералами, аби вони повішали в себе у кабінетах саме портрет козацьких розвідників. Курсанти не проти. Богдана Хмельницького, Виговського, Шневецького. Мазепу. Звичайно, портрети. Настоящий казак должен успевать не только биться и воевать, но также и вовремя и желательно вкусно есть. Поэтому для команды победителя приготовили вот этого барана. Он достался курсантам Академии СБУ. Соперников из Института криминально-исполнительной службы и военного вуза Университета Шевченко они победили с отрывом в 100 баллов. Ирина Амельченко, Юрий Мельничук. События.